Сьогодні хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять військовослужбовця з Рівненщини Максима Пилипаки. Чоловік народився в місті Вараш. Отримав диплом спеціаліста з комп'ютерно-інтегрованих процесів. З 2017-го працював електрослюсарем з ремонту і обслуговування автоматики. З перших днів повномасштабної російської агресії Максим вступив до лав територіальної оборони. Зокрема, разом із побратимами воював під Макаровим, також у Бахмуті. Згодом виконував завдання як розвідник у складі розвідроти. Військовому було 29 років. Вічна пам'ять та вдячність героєві.